От з огляду на те, що я так, може, детальніше говорив зараз, відповідаючи на ваше друге питання, щоб логічно місточок побудувати до твердження наступного. А в зв'язку з цим всім, виходить, на мою думку, що ніхто з лідерів Народного руху України не має права на місцевих виборах сидіти в Києві і казати, що він там займається великою політикою. Він зобов'язаний їхати в регіони і там працювати, пояснюючи, роз'яснюючи, тлумачачи, пропагуючи цінності Народного руху України, читай держави нашої. Я цю свою позицію висловлював на засіданні центрального проводу, вона була сприйнята, і зрештою мені сказали, ну так, тепер займайся, тоді займайся там Львовом. Так що я вчора відверто вам сказав, що я буду тут на муніципальних виборах, але в якій якості, ну це дійсно зарано ще говорити. Ми побачимо, як будуть розгортатися політичні процеси, як завершаться вибори президентські, що відбуватиметься в нашій державі після президентських виборів. А відтак, будемо приймати.